Нас чекає ще одна історія і ще один спікер. Це таємний спікер Роман. Хоча я його бачу, я вже розумію, що він не такий таємний. Роман Городечний. Привіт. Привіт. Доброго дня. Тримаєш мікрофон. Давайте голосно. Роман Городечний вітає його. Я Роман Городечний. Останнім часом до моменту Евереста я... Слово «публічність» для мене було дуже дике. Останнім часом маю, скажімо, таку ситуацію, що приходиться мені в дуже цікавих моментах брати участь. Я дружу з Ташою, дуже довший час її знаю і завжди захоплююсь нею, як дівчиною, яка настільки енергічна в таких питаннях, і вона настільки з посмішкою береться за... Ну, як на мене, от як вона сказала, я її слухав, що... Коли ми чуємо слово «рак», «онкологія», ми вже десь, я в середині, я зжимаюся. От, тому то, як вона вміє мотивувати рухатись далі, для мене дуже сильно і дуже цікаво. Почну з того, що в якийсь певний момент в житті я зрозумів, що треба щось міняти, щось робити цікавіше, бо життя, ну, йде в такому дуже сірому моменті, ніяких цікавих процесів не відбувається. І тоді в моєму житті появився альпінізм. Зараз, коли Таша перший раз до мене подзвонила і запропонувала виступити, я собі подумав, ну що має спільного онкологія і альпінізм? Чим далі я слухаю і вникаю, тим більше розумію, що дуже багато спільних речей, дуже багато спільних напрямків і вектор думок, ну, думок в альпініста і в людей, які мають онкологію, ну, є багато спільних речей. Попробую зараз про них розказати. Ну, знов-таки, мені готували багато виступів маркетологи і так далі, але я завжди виходжу на сцену і все забуваю і говорю своїми словами. Да. Тому перепрошую, якщо буду десь стрибати з теми на тему. В 2014 році я попробував сходити на Кіліманджаро. Якраз в 2014 році ми познайомились з Ташою. Після того я приїхав в Україну, за 10 днів зібрався і з тою ж групою ми пішли перший раз в гори. Після того були Елапатар, Мерапік, мене затягнуло, чим далі, тим вище, сильніше і цікавіші гори ми ходили. Крім того, я для себе в якийсь певний момент зрозумів, що якщо ти не показуєш щось своїм власним прикладом, людям не цікаво бачити і слухати людей, які там щось знають на теорії. Теоретики вже пройшов час розказувати теорію, а не... Їм, людям цікава людина, яка це практично відчула на собі, що біля неї стоїть не якийсь там фантаст, який, як ми коли на MBA вчилися, до нас приїжджав чоловік на маршрутці і розказував, як заробляти мільйон. І, ну, в нас всіх практичних бізнесменів було перше питання, ну, якщо ти такий розумний, ну, то чому ти приїхав не на S-класі Мерседеса? І якийсь певний момент, я зрозумів, що я хочу щось ще вище, щось ще цікавіше. І цією ідеєю стала Еверест. Вона настільки мене зсередини турбувала, що я ніколи, ну, якщо ви мені рік назад зараз сказали, що я буду стояти і розказувати про Еверест, ну, в житті би про це не повірив. Тут в один момент, гортаючи стрічку Фейсбука, я знаходжу Тараса Познія, який організовує похід на Еверест. Зі всієї України пішло троє чоловік. Це була всеукраїнська експедиція на Еверест. Ми дуже скоро зорганізувалися, ми дуже різко поставили собі ті цілі, і дуже за короткий термін люди до цього процесу готуються більше, ніж 2 роки. Ми до нього готувалися, ми мали рівно 4,5 місяці. Але основною, скажімо, тематикою тренувань було те, що ти тренування можеш пропустити тільки в одному випадку, якщо ти вмер. Інакших варіантів не було. Настільки ця тема досягнути тої цілі була сильна всередині. У нас всіх є робота, сім'я, день народження, корпоратив. Кожен десь старається, ну, знайде собі 150 відмазок, чому не піти на то тренування. Ну, коли в тебе є от така сильна, скажімо, мотивація досягнути тої цілі, тобі все інакше відпадає на другий план. Тут знов-таки зразу хочу провести паралель, що, ну, нічого ціннішого, чим життя в горах, людини немає. І чим ближче ти відчуваєш, ну, скажімо так, я не знаю, як це, чи це коректно сказати, запах смерті, я говорю зараз про гори, тим більше ти починаєш цінувати оці буденні речі, які в тебе є тут внизу. І чим далі
це відчуття, воно ближче, тим, скажімо, вертаючись сюди, ти починаєш цінувати такі звичайні речі, як там гарячий душ чи прогулянка там з дитиною своєю по парку. Що там ти йдеш під гору і ти думаєш, Боже, дай мені дойти і вернутися назад, я більше в цьому житті нічого не хочу. От, це реально. Другий момент, який я зараз, слухавши Ташу, ще відчув по собі, коли вона почала розказувати за лікарів. На таборі 8 тисяч метрів нам провели, так мовити, психологічну підготовку для того, що треба робити, якщо з кимось з вас щось стається. Ну, якщо стається з кимось, ви когось бачите. Тобто нам шерпи сказали так, що якщо ви бачите після 800 комусь погано, ви не допомагаєте. Тому що у вас є всі шанси лишитись там рядом з ним. Це задача шерпів. Якщо ну, типу, клієнта ведуть нагору, то шерпа має допомогти йому і ніяк інакше. Спускаючись з вершини, ми з собою стягнули китайця, який вмирав на висоті 8500. Ми навіть не згадали про те, що нам казали не помагати. Тобто для нас це настільки було дико, коли пройшла китайська група, індійська група. А чоловік сидить просто і все, він каже, я перший раз спілкувався, каже, я готовий вмерти. Мені нема сил вставати. І ми з напарником, ми з Дімою просто підійшли, розрухали його, кажемо, слухай, let's go. У нього була проблема з окулярами, у нього була проблема з киснем, ми якимось там, скажімо, розумінням логіки, як воно працює, дали йому можливість встати, довели його вниз і тільки там через 4 дня ми усвідомили, що ми спасли життя людині. І він тоді нас десь знайшов вже і по соцмережах, і по цьому, і по емейлу. Але питання в тому, що не завжди то, що диктують ті правила, ну, скажімо, загального розуміння, до яких ми привикли, ще пострадянська особливо, я так розумію, медицина нав'язує їх, не завжди вони є апріорі правильними. Тому паралель між альпінізмом і онкологією, як на мене, основний меседж, який би я хотів донести зі своєї думки. От я коли піднімався нагору, я раз 100 кожен день собі задавав питання, ну навіщо? Ну нащо мені то треба, якщо ти маєш там, можеш спуститися додому, прийняти гарячі душі, в тебе нічого не буде. І зато це відчуття кайфу, адреналіну, ейфорії, яку ми зловили на вершині Евересту, після піврічного тренування до того, грубо кажучи, і півтора місяця ми піднімались, воно ні з чим не зрівняється. Мені дуже, з одної сторони, важко розказати всі ці емоції, але я розумію, що коли людина вже на якийсь пів, там, грубо кажучи, за 2 метри до результату, оце було в нас, то ти дуже хочеш розвернутися. Отут є оця паралель, мені здається, що не, навіть коли тобі здається, що все, нереально буде це зробити, не можна зупинятися. Як недавно ми були в Іри на тренуванні, і наша спільна коліжанка сказала фразу, яка мені в'їлася в голову, дайте можливість стати з чуду. Не здавайтесь, дайте можливість, щоб це чудо відбулося. В мене на горі воно відбулося, тому що на висоті 8500 в мене перестав працювати кисневий балон нормально. І, ну, скажімо, то, що я тоді відчув, ну, тим не менш, ну, я не дав крок назад. Я сказав, що я вже тут, мені треба дійти до кінця. Тому я з дуже великою повагою відношусь до людей, які стараються, як от Таша, організувати якісь речі, які мають просто на меті ідею людей мотивувати, робити далі і не зупинятися. Я розумію, наскільки важко, напевно, в якийсь момент не здатися і сказати, що ну, на що мені жити, от, типу, вже ніякого змісту немає. Є зміст завжди. Є зміст завжди. Питання в тому, щоб ви зробили той наступний крок, за ним буде ще один і ще один. Як ми кажемо, що ми коли йшли на гору, то максимальний крок це було такий. От. І ви йдете в такому темпі 13 годин вверх і 8 годин вниз. Тому просто не боятися жити і чим далі, тим більше знаходити кайфові моменти від життя. Не здавайтесь. Дякую. Романе, дякую тобі, неймовірно. Я насправді побачила, почула набагато більше паралелей. Набагато більше паралелей. Весь альпінізм – це ти в різних позиціях. Це і пацієнт, і родич, і початок, і продовження. Тому, насправді, ту історію, напевно, ще треба переслухати кілька разів і проникнутися. Але найважливіше – це дайте чуду статися. А всі інструменти
дівчата сьогодні дали. Давайте ми запросимо наших спікерів до сцену. Ще Роман. Вони в такий каламбур в голові. Ми перед тим, як почали це сходження, то в нас якась медійна така активність до нас була цікава. І так ми, як перед тим казав, люди не медійні і не публічні. Ми вирішили якимось правильним моментом використати цю публічність. Ми зібрали для Соломії Шарко, ми присвятили цей похід онкохворій дівчинці, якій 2 роки, вона з Червонограда, і допомогли батькові зібрати 4 мільйони гривень на її лікування. Тому будь-які речі, як на мене, ще раз кажу, ми стараємося зробити, я тільки зараз до кінця відчуваю оцю, скажімо, кармічну відповідальність людини перед, напевно, всім суспільством, перед якоюсь вселенною, не знаю. Дякую. Ну що, запрошуємо всіх спікерів сьогоднішніх на сцену. Дівчата, ходіть сюди. Дівчата, просто подивіться на них і пригадайте всі ті важливі слова, які вони сьогодні сказали. І дозвольте чуду відбутися. Аплодисменти всім! А я хочу інший, цей симпатичніший. Ми дуже вдячні сьогодні усім гостям, які були сьогодні з нами, які не пожаліли цей вихідний день витратити на нас. Дуже дякую вам. Я дуже вдячна усім партнерам, усім спонсорам. Дуже вдячна Ірині Снітинській за те, що вона не тільки допомогла нам організувати, а ще й була такою чудовою ведучою. Я дуже вдячна Роману, нашому таємному спікеру. Сюрприз! Ми є Inspiration Family, ми є 4 проекти, які об'єдналися. І ми запрошуємо вас бути також нашою частинкою, нашою Inspiration Family. Приєднуйтесь, ви можете нас підтримувати, як вам зручно. І хочеться всіх вас обійняти. Дякую вам! Це ще не завершення, в нас ще є ціла година на спілкування. Тому буде можливість походити, поговорити, підійти до наших спікерів, пообніматися з Інесою дуже-дуже багато разів, поставити питання і отримати відповіді. Можна і з Романом навіть, нічого собі. Таємний спікер і ще такий бонус. Всім дуже-дуже-дуже дякую за цей неймовірно надихаючий день. І розумійте, що на вас покладена місія – змінювати суспільство. Дякую всім.